Унікальну популяцію рідкісних акул молоті виявили еквадорські вчені у затишній затоці Галапагоських островів. Чому ці чудернацькі створіння під загрозу зникнення і як їх охороняють від браконьєрів? Дивіться далі. У тіні мангрових лісів і серед кольорових рифів острова Санта-Круз мільйони років жили і множилися цілі зграї акул-молотів. Вчені ж про давню схованку дізналися лише кілька місяців тому. У цій затоці риби разом зі своїм потомством знаходили захист не лише від морських хижаків, а й від людських очей. Акули-молоти для людини не шкідливі, але в Азії їхні плавники – цінний делікатес. Ці акули в червоному списку Міжнародного союзу охорони природи. Основна загроза для них – риболовля. Акула-молот під критичною загрозою зникнення. Її популяція в світі знизилася на 90%. Виявилося, що в цій місцині найбільша концентрація акул-молотів. Тож учені з Еквадору взялися їх ретельно досліджувати. Щотижня приїжджають до острова, аби впіймати кілька рибин, виміряти їх, зважити, визначити стать і вживити чіп. За допомогою мікропристроїв вони відстежують розташування особин із супутника і дізнаються, куди ті мігрують, полишаючи Галапагоські острови. Коли ми ловимо акулу, мусимо робити все досить швидко. Є максимум 2 хвилини, адже риби мають бути постійно у воді, щоб дихати. Інакше помирають. Галапагоси – один з найбільших природних заповідників у світі. На архіпелазі безліч унікальних видів флори і фауни. Саме відмінності між ними та схожими рослинами і тваринами на інших островах наштовхнули натураліста Чарльза Дарвіна на ідею про теорію еволюції. Нині галапагоси суворо охороняють. Заборонено навіть завозити чужі види, аби зберегти місцеві. Утім, порушення трапляються. Зараз діють дуже суворі санкції. Відстежують судна, затримують браконьєрів, зокрема й за вилов акул. За це можуть дати термін від кількох місяців до десятків років. Торік еквадорські патрульні затримали корабель, який віз до Китаю 300 тонн риби з Галапагосів. Серед здобичі було й кілька сотень акул-молотів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.